Провокаторів з Криму повернули назад до Криму. Заради цього, щоправда, в Херсоні довелося перетрусити цілого потяга. Прикордонники полювали на аксьонівських бійців, що мали намір просякнути через кордон. Потяг Сімферополь-Одеса на залізничній станції протримали понад 2 години. Тривали обшуки, перевірка документів. Як наслідок, 36 чоловіків зняли, вони зізналися, їхали на погроми в Одесу. Вчора на Херсонському залізничному вокзалі була проведена спецоперація по затримці сепаратистів. З потяга Сімферополь-Одеса було знято 36 осіб. Я хочу подякувати правоохоронцям за злагоджену роботу і нагадати всім, хто намагається внести розкол в нашій державі, що ми будемо боротися за цілісність і єдність нашої країни.